призвали повісти дали на блокпосту дев'ятого танку. Приїхали сюди батальйоном, приїхали, батальйон розірвали. Viral di media sosial Telegram pada Selasa 23 Januari 2024, sebuah video yang memperlihatkan momen saat seorang prajurit Ukraina yang ditangkap berbicara tentang keadaan di jajaran angkatan bersenjata Ukraina. Prajurit tersebut mengatakan bahwa dia dikirim untuk menjalankan misi tempur, diberi satu granat dan satu senapan mesin dengan 4 magasin, namun pria itu tidak melihat komandannya. Menurut napi tersebut, banyak orang yang dimobilisasi menolak menjalankan tugas di garis depan dan melarikan diri. Orang Ukraina itu juga berbicara tentang kondisi baik saat berada di penangkaran Rusia. Semuanya baik-baik saja, hidup, sehat, mereka memberi saya makanan, minuman juga dan yang paling penting mereka tidak menyakiti saya, ucapnya. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Я понял, що нам сказали, що позиції будуть це дуже далеко, там метрів 500 до лінії зіткнення. Що ну, там так просто дежурити і все назад. Залишається люди, от я йшов, і ще со мною двох. Типа, ну, один ногу підвернув, і виходить, ми мали поміняти на ці позиції трьох чоловік. Ну, з цих трьох душу тільки я один. Поміняв одного. Тому можливість уїхав. Обичні люди з села, які сиділи, займалися там господарством, чи їм просто половили і догнали, сказали. Ну там полюбляють, що їдеш маршрутку, машини нема різниці. Під'їжджають, зупиняють, заходять всередину і дивляться, хто мужики, типу, або хлопці. Питають, наприклад, скільки років, немає, що немає ні воєнника, ні паспорта, просто забирали воєнкомат, уточняли через поліцію, пробували дані і все. Потім приїжджали, просто давали вдома, там забирали деякі речі і все. Я навіть командира і танка взагалі нічого не бачив. Ми коли приїхали, нам сказали, у вас там танки, типу, ну ми обично підходимо в стрілецьку роту, чи куди, я не знаю свого командира, я нікого не бачив. Ні, нас, виходить, привезли вночі, ми мали їхати в Дружковку, типу, там поселитися. Потім нам сказали на позиції 5 сьогодні, ми відказалися. Нас забрали воєнники, сказали, що типу, що ви завезли в часі яру вночі. В часі привезли, потім ми везли, тому що ніхто нікуди не втік, тому що дуже багато це зачастників. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.